Провідні французькі хірурги провели в Дніпропетровській обласній дитячій лікарні майстер-клас з операцій щодо відновлення слуху. Пацієнтами іноземних світил стали два хлопчики – 3 та 17 років. Молодший глухий з дитинства, старший втратив слух через хворобу. Тепер завдяки кохлеарній імплантації вони нічим не відрізнятимуться від здорових ровесників. Операції з установки кохлеарних імплантатів проводяться на Дніпропетровщині з 2006 року. Їх вживляють хворим з абсолютною глухотою. Такі найскладніші прилади постійно удосконалюються, а це потребує нових методик установки. Тож французькі колеги діляться досвідом у цьому напрямку. Професор, який у Франції перший зробив оперативне втручання, що стосується кохлеарних імплантів, він залишив свою роботу, своїх пацієнтів і приїхав до нас для того, щоб поділитися своєю методикою, своїми підходами, і це дасть можливість наших дітей оперувати уже на більш сучасними методиками. Імплантати, які вживлятимуть нашим хлопчикам, виготовлені відомою французькою фірмою. При їх встановленні не треба ствердлити кістки, як для інших протезів. Саме тому обмін досвідом із французькими колегами, які вдосконалили цю методику, буде дуже корисним. Операції нашим маленьким пацієнтам проводяться безкоштовно. В Дніпропетровщині діє обласна програма «Здоров'я дітей і матерів». В рамках цієї програми от тільки на 2013 рік передбачено біля 2 мільйонів гривень для придбання кохлеарних імплантів і слухових апаратів. Сучасні кохлеарні імплантати максимально точно відображають звукову інформацію. Після операції на пацієнтів чекає довга реабілітація. Для цього на Дніпропетровщині функціонують спеціальні центри, де діти разом з батьками займаються з логопедами, сурдологами, дефектологами та психологами. На сьогодні дуже важливо імплантувати дітей якомога раніше. Такі маленькі діти мають дуже тонку шкіру, тонкий шар м'язової тканини і тонку кість. Тому операції повинні бути мінімально травматичні для дітей. Дніпропетровщина чи не єдиний регіон України, де створена комплексна система реабілітації дітей з вадами слуху. Чи не найголовніше значення має рання діагностика маленьких пацієнтів. Глухоту у новонароджених наші фахівці вміють виявляти ще у пологових будинках. Цьогоріч коштом обласного бюджету придбають ще 7 систем кохлеарної імплантації, що дозволить відновити слух дітям у ранньому віці. Вікторія Галка, Олександр Довгань, деталі.